Про цю ситуацію говоритиму із Віталієм Безгіним, членом парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пане Віталію, вітаю вас. Доброго дня. Пане Віталію, обов'язково зараз поговоримо про цю садибу, але почати я хотів би з оцієї гарячої новини. Буквально страшна подія сталася близько 2 годин тому. В столиці обірвався трос атракціону над Дніпром. За попередніми даними, там загинула дівчина. Зараз з'ясувалося, що нібито всі люди, які користуються ним, підписують там якийсь папірець, що вони не мають жодних претензій до компанії, яка влаштовує цей атракціон. На вашу думку, чому така трагедія взагалі стала можливою? Хто має контролювати безпеку таких от атракціонів? Ну, власне, я зараз якраз знаходжуся в заторі, якраз на набережні безпосередньо. Я так розумію, що це пов'язано з цими трагічними подіями. Що стосується там папірців, то мені невідомо, але якщо ми кажемо про якісь подібні мотузкові атракціони, мотузкові парки, які, я зазначу, вони в нас не тільки біля Дніпра, на набережні, біля Поштової площі, вони в нас і в деяких спальних районах розміщені, то безумовно, без проходження процедури отримання дозволів від місцевої влади неможливо організувати подібні речі, тим більш про які знає кожен мешканець Києва. Тому, звісно, що це певною мірою про безвідповідальність тих чиновників, які заплющували очі на те, якщо там дійсно були якісь порушення з точки зору безпеки. Але це має встановлювати слідство, я точно не є слідчим, це був нещасний випадок чи дійсно якісь порушення. Добре, переходимо тоді до заявленої теми, до знесення історичної споруди в Києві. Ви учасник ТСК з питань дослідження ефективності функціонування органів публічної влади міста Києва під час воєнного стану. Чи будуть оцей кейс розглядати на засіданні слідчої комісії? Однозначно, кейс набув шаленого резонансу. Ми розуміємо, що це далеко не перша і, на превеликий жаль, мені здається, не остання пам'ятка архітектури, які в настільки брутальний спосіб за керівництва в Києві пана Кличка просто знесли за цю епоху, бо це трапляється регулярно. В даному випадку ще певною мірою цинізм зашкалює, що знесення відбулося фактично як якийсь подарунок до дня народження пана мера, так виглядає. Безумовно, завтра вже офіційні листи підуть і на представників поліції, і на представників Мінкульту, і безпосередньо на очільника міста Києва з приводу цього випадку. І наступного ж тижня буде спеціальне засідання спеціальної комісії, перепрошую за тавтологію, яка буде присвячена саме цьому випадку. Бо, чесно кажучи, мене дратує публічна позиція київської міської влади, яка спочатку добу мовчала, потім отримала протест містян під КМДА і вийшла з позицією, що поліція має розбиратися. А сьогодні в нас шановний пан мер вийшов з позицією, що в чомусь там винні парламент і уряд. Ну, користуючись ефіром, запрошую нарешті Віталія Володимировича прийти особисто на засідання тимчасової спеціальної комісії і відповісти на питання, які стосуються знищення архітектурних пам'ятників на теренах Києва, і що ж йому заважає в місті, де він наділений абсолютною повнотою влади, тому що він у нас і мер, і голова КМДА, безпосередньо оберігати історичну власне цінність міста, яке є найстарішим і найціннішим в нашій державі. От ви, власне, згадали про протест вчорашній під мерією. Ще в квітні, до речі, була петиція за збереження пам'ятки, і вона набрала необхідні 6 тисяч голосів. Не знаєте долю цієї петиції? І от такі мітинги проти знищення історичних пам'яток. Як думаєте, чи почують цих людей, хоча б в такий спосіб, що треба людям робити, щоб достукатися до чиновників? Дивіться, ну вже, так би мовити, почули, да? Люди збирали петицію для того, щоб зберегти історичну пам'яток, замість цього безпосередньо будівлю було знищено, начебто незрозуміло ким. Тому думаю, що Київ, поточна київська влада тільки в такий спосіб може чути. А якщо припустимо, що вона не знала, що відбувається в неї під носом в центрі Києва, то, ну вибачте, напевно, з таким темпом управління треба просто очільнику КМДА йти до свого безпосереднього керівника, прем'єр-міністра України, і писати заяву з проханням передати всі повноваження в Києві на Київську міську військову адміністрацію, якщо обрана в Києві влада не спроможна управляти столицею. Я не думаю, що в принципі може ця влада безпосередньо відновити нормальний діалог з громадянським суспільством. По тій простій причині, що вона є в тотальній залежності від великих київських забудовників, і саме їх інтереси цікавлять поточного київського керманича пана Кличка. Угу.
Скажіть, ще хвилинку часу буквально маємо. Відомо, що це не перший випадок знесення історичної такої пам'ятки у Києві. Що відомо про інші пам'ятки архітектури? Скільки таких кейсів на сьогодні? І чи хтось поніс покарання, принаймні, за одним з них? По конкретній кількості не можу сказати. Не знаю жодного випадку, коли хтось поніс покарання, але ви починали наш сюжет безпосередньо з того, що розслідування розпочала Київська міська прокуратура. Я думаю, що виконуючі обов'язки так само буде в нас на засіданні комісії, як і була минулого тижня. І сподіваюся, що ми отримаємо цю інформацію, зокрема і для наших громадян, і для представників засобів масової інформації. Пане Віталію, дякую за відповіді на наші запитання. Я нагадую глядачам, це був Віталій Безгін, член Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.